А на районе идет дождь. Я сижу на кухне, плаваю борщ. Вкусно, с капустой. Что-то мне немножко грустно. Я сижу грущу. Девчина кредит, позвонить и хочу. А у меня на балансе ни копейки. Может, у кармана завалялись копейки. Ага, ага, а там немає ни черта. Потому что с пацанами я бухал вчера. Но вчера было вот-то, было очень классно. Отдыхаю, походу не напрасно. На часах уже минут 15. Обираюсь на район, меня ждут пацаки. Моя тачка, будем гоняти. Потом бухати. А на районе йде дощ. Я сижу на кухні, хаваю борщ. Вкусно, з капустою. Ну що ти мені немножко грустно? А на районе йде дощ. Я сижу на кухні, хаваю борщ. Вкусно, з капустою. Блять, трудно і так. Уже по-третьому, я йду зі школи. Купаю собі руку кока-коли. А на районі болото, грязюка і лужи. А я сижу дома постужений. Прикольно капають, как будто сльози. А потім на районі телефони морозять. Так тобі, не буду я тут нічя. Лучше пойду на кухню і поїм борща. А на районі йде дощ. Я сижу на кухні, плаваю борщ. Вкусно, з капустою. Чого-то мені немножко грустно. А на районі йде дощ. Я сижу на кухні, хаваю борщ. Вкусно, з капустою. Ну що ти мені немножко грустно. А на районі йде дощ. Я сижу на кухні, хаваю борщ. Вкусно, з капустою. Чого-то мені немножко грустно. Thank you.